Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Пісня з назвою «Насолода» вийшла у співачки Яцута. Це емоційна підтримка українців, які живуть у війну. Спілкуємося наживо зі співачкою. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, Яцута, розкажіть, будь ласка, яким сьогодні видався отой ранок? Дуже сколихнуло Дніпро. І знаєте, коли отак кожного разу всі хвилюються, переживають, то, на думку, спадають, мабуть, не пісні, мабуть, щось інше. Але життя продовжуємо, живемо і розуміємо, що лише згуртувавшись, ми можемо все це пройти, усі випробування. І у вас є така місія – це музична підтримка, це емоційна підтримка українців. Якою ви її бачите сьогодні? Ну, так, все вірно. Сьогодні був дуже гучний ранок, дуже страшний ранок. Я теж спала себе вдома своїми дітьми, і ракети, і вибухи. І, коротше, це, звісно, страшно. Звісно, ти в моменті не думаєш про творчість, але все одно потрібно працювати. Ми вирішили тут жити, ми вирішили тут працювати, виховувати своїх дітей. Тому я вважаю, що ми повинні все ж таки жити життя так, як, ну, намагатись так, як це було до війни. Інакше наша емоційна складова просто помре. І ми не зможемо взагалі робити нічого і жити в тому числі теж. Тому потрібно все одно посміхатись зранку, іти, працювати, відводити дітей там у садочок, на якісь заняття. Тобто все одно потрібно жити, бо якщо ми не будемо тут жити, питання, для чого тоді хлопці і дівчата там нас боронять і залишаються, на жаль, назавжди на полях. Тому тут, знаєте, таке питання потрібно, я вважаю, це моя думка, може, хтось зі мною буде не згоден, але я вважаю, що потрібно прокидатись і починати кожен день з розумінням того, що ти хочеш жити. Все. Яцута, ви написали нову пісню, і вже багато було написано різного, і за період повномасштабної війни ви теж багато вже написали пісень. Про що спочатку писали, про що зараз? Чи змінюється репертуар стосовно того, як змінюється життя, і стосовно того, як ви його переживаєте? Ну, по-перше, спочатку, звісно, про війну. Багато було пісень, але на сьогоднішній день ми відходимо про те, щоб співати виключно про війну. Більше співаємо про кохання, про життя, про емоції, про, ну, і про насолоду. Зараз вийшла пісня, у мене насолода. Тому що дуже багато я спілкуюся з військовими, і в лікарні ми до них їздимо, і з концертами, і у дитячі різні будинки їздимо теж. І всі кажуть, і прохання у всіх одне. Будь ласка, співайте веселі пісні. Не потрібно плакати, не потрібно нас емоційно тут добивати. От вони прям так і кажуть, не добивайте нас, будь ласка, емоційно. Тому ми співаємо про кохання, про гарний настрій і про те, щоб просто жити і отримувати насолоду, незважаючи ні на що. Ви багато їздите містами України, і ось я бачила, що у складі інших виконавців, у складі інших колективів ви підтримуєте українців. Як зараз виглядають концерти, що саме хочуть чути люди, до чого вони готові, до яких пісень, до яких виконавців, і що вони хотіли би бачити у майбутньому? Вони наразі зараз дуже сильно чекають, тому що це емоціональна така, максимальний відпочинок у моменті. Але наразі це складно, тому що дуже багато сирен, коли сиренний концерт переривається, ми всі йдемо в укриття і чекаємо, коли ж можна буде продовжувати. Коли великий лайнап артистів, всі навіть там іноді скорочують свою програму, тому що потрібно, щоб всі заспівали, щоб люди прийшли і побачили всіх артистів, до кого вони йшли. Тобто, в принципі, в моменті всі не думають про те, що от наразі коїться. Але все одно всі концерти наразі направлені там на збори, на підтримку. Тобто це постійна робота все одно для нашого фронту. Ну, тобто 90% це саме так. Тому люди в моменті, вони, звісно, розслабляються, і військові теж. І вони потребують цього. Тому ми всі працюємо, і ми всі посміхаємось на концертах, шуткуємо і завжди просто намагаємось залишатись в позитивному настрої.
Угу. Це складно, дуже складно. Складно, звісно. Приощайтесь, будь ласка, нашим фрешам. Я хотіла ще запитати, чи їздите ви на передову? От чи є, чи були такі у вас концерти, виїзди? На передову прям я не їздила. Їздили мої колеги. Я працюю з Позитивом, з Льошею. Він постійно туди їздить. У мене наразі двоє дітей, і я, чесно кажучи, прям так близько. Я не можу дозволити сама собі це зробити, але у військові частини, на прилеглих територіях, так, ми даємо концерти, і я відвідую. З приводу вашого репертуару і того, що є у вас зараз, хто створює тексти, хто створює музику? Створюємо разом. У мене є, як завжди, мій автор-композитор Дмитро Сисоєв, Омут, з яким в мене є дуети. Він пише пісні і, ну, скажімо, разом створюємо. З приводу власного бачення і розуміння пісні, чи хотіли би ви вносити свої корективи? Чи ви, можливо, теж хотіли би написати тексти, щоб ця пісня залунала вже і була повністю вашою авторською? Ні, у мене немає такого бажання, там, щоб вона повністю була виключно моєю, тому що у нас дуже класний конект. Ми розуміємо один одного, коли мені щось не подобається, Діма підлаштовується, або якщо там... Ну, тобто, у нас є дуже класний діалог, і все одно, коли ми створюємо пісню на студії, вона проходить через мене, і я її відтворюю саме так, як я її відчуваю, а не так, як він там мені каже, це потрібно зробити. Угу. Він може написати музику, може написати слова, а відтворити – це тут виключно моя робота вже. Зараз проходить дуже багато пісенних фестивалів, незважаючи на те, що в Україні війна, але все ж проходять, і люди беруть в них участь. З приводу фестивалів і участі в Євробаченні. Чи думали ви про це? Чи була така мрія колись? Про Євробачення не думала до цього року, але в цьому році, чесно, сильно дуже захотілося. Може, можливо, ми будемо приймати участь у відборі там на наступний рік, можливо. Але для цього мені потрібно бути готовою там морально, по-перше. От, що зупиняє? Чому ні? Ну, тому що тут повинен бути дуже такий креатив. Дуже креативний номер. Це не просто там вокальна якась історія. Це реально повинна бути постановка режисерська. Повинно бути дуже цікаво, незвичайно. От, тому потрібно бути готовою до експериментів. От, наразі я буду приймати участь в Atlas Weekend. От вже є афіші, тому буду всіх чекати. До цього моменту теж готуюсь. Завжди мріяла там заспівати. І в цьому році ця мрія здійсниться. Можна сказати, що ви з часом все ж йдете до своїх задумів. Так, так. Які мрії хотілося б здійснити найближчим часом? Ну, мені здається, наразі у всіх людей одна у нас мрія – це перемога. Тобто, мені дуже хочеться, щоб ми мали можливість працювати під мирним небом. І мені дуже хочеться, щоб наші діти не відчували того, що вони відчувають зараз. Ну, це така глобальна мрія. А якщо розповідати про маленькі мрії, то мені дуже хочеться створювати щось для дітей. Ну, у мене є студія, я працюю з дітьми у Дніпрі, але мені хочеться, щоб це було ще більш масштабніше, тобто розвиток саме в дітей і саме в наше майбутнє. Мені цього дуже хочеться. Щоб діти співали також, так, розвивались. Діти співали, танцювали і мали можливість виходити на великі сцени, відчувати себе артистами, мати якісь мрії свої і теж їх здійснювати. Але для цього, ну, нам дуже потрібне мирне небо. Звичайно, треба, щоб були платформи і місце взагалі, де безпечно співають діти, угу, танцюють, і ми дивимося, як глядачі, також не в укриттях. Так, так. Них. Саме так. От, це дуже велика в мене така мрія. Команда все ж може створювати креативні рішення, креативні бачення, режисер допомагати їх втілювати. Чи є у вас такі люди? Звісно, у мене є моя велика команда, яка затверджує там пісні, відеороботи, костюми, тобто тури. Звісно, це велика команда, яка працює з артистом, з кожним артистом на нашій естраді. Тому, звісно, такі люди є, я їх дуже поважаю, дуже люблю, я до них дуже завжди прислуховуюсь. Угу. А чого хотілося б вам змінити? От ви казали, що до цього року не думали про Євробачення, а тепер щось треба креативне. На що би ви пішли? На що погодилися б? В яких змінах ви побачили би себе?
Яцуту. Ну, в цьому році я, наприклад, повернулася до свого образу, я змінила на каре. Знову ж таки, у мене до війни було каре, сьогодні воно теж є, але, на жаль, через вибухи ми сьогодні не встигли підготуватись так, як хотілося би. Тобто, якісь зовнішні зміни, так, з приводу репертуару я б, мабуть, не змогла його там прям максимально сильно змінити, тому що мені подобається та музика, яку я відтворюю. З якою я працюю. Угу. Зовнішні так зміни. Так, все ж щось треба таке вибухове, так, як ви думаєте? Так, так. А що може бути? Щось працює? А мені здається, що це буде ще дуже сильно від ситуації в нашій державі. От як у нас буде, від того можна буде там розглядати якісь певні моменти або певні сценарії. Тому що все ж таки недоречно може бути наразі багато експериментів. Тому я дуже пишаюсь дівчатами. Альоною, Джері, вони просто неймовірні. Ми багато разів працювали разом на концертах. Я вважаю їх неймовірно талановитими дівчатами. І я дуже сильно вболівала. Я навіть вірила, що вони можуть зайняти перше місце. І мені здавалося, що вони будуть все ж таки переможцями. Тому що я вважаю, номер був просто нереальний. Якщо вже говорити про те, як Україна себе подає кожного року, то ми бачимо високі результати, ми бачимо зацікавленість Європою в тому, щоб Україна брала участь у Євробаченні, щоб наші співаки кожного разу приїздили нові, щоб взагалі подивитися на Україну з іншого боку. Як ви думаєте, чи готове європейське суспільство, чи готова європейська спільнота до того, що Україна може з'явитися, ну, зовсім в такому, знаєте, незвичному амплуа? Мені здається, що Європа наразі готова до всього. Вони в цьому плані дуже такі розвинуті, вони попереду нас, це 100%. Я не можу сказати, що у нас там гірші номера, там вокально гірші, ні, але за креативом вони поки що нас випереджують, поки що, мені так здається. От. Але, знову ж таки, якщо ми згадаємо Руслану, то там вона, просто та, зробила прорив. Це такий. Був прорив просто нереальний. Я вважаю, що це для Євробачення, це теж був прорив, от саме в тому форматі, в якому вона тоді вийшла і просто розірвала сцену. Ну, і досі про неї розмовляють, скільки ж років такого минуло. Не було. Так, до неї не було. Ми побачили, що вона може, що українці можуть. І це така енергетика страшна. Але ж люди, коли йдуть на Євробачення, після того вони кажуть, я вже нічого не хочу. Це так складно. Настільки важко. Це дуже складно, це важко. І морально це дуже важко. Все одно ти... За тобою твоя держава, це дуже багато людей, хтось комусь подобається, комусь не подобається, і ти повинен виглядати так, як ти теж хочеш, тому що ти повинен нести все ж таки свою ідею, і ти повинен бути органічним з тим, що на тебе приміряють. Тому це реально дуже складно, пережити складно. Співачка Яцута – це Яна? Яка вона? Чим відрізняється співачка від справжньої дівчини? Співачка чим відрізняється? Ну, в житті, мабуть, я трішки м'якіше, ніж на відео або там на сцені, звісно. Тому що у всіх складається враження, що я така дуже холодна, там десь неприступна, що зі мною там складно якось спілкуватись, але це не так. Я дуже відкрита людина, дуже спокійна, дуже весела, але образ він трішки інший, більш холодний. Хто цей образ створював? Цей образ створюють мої пісні та музика, в якій я відчуваю себе органічно. А чи хотіли би ви трошки пом'якшати, чи хотіли би створити щось таке, що могло би розкрити вас як людину? Ми спробували, ну, тобто у мене є пісні, там «Щікавиця», «Берегиня», вони зовсім інші, не такі, як всі мої пісні до цього або після цього. Мені подобається, але все ж таки більше саме музика. Подобається от та, в якій я працюю зараз.
Тобто все одно співачка, яка має вже свій імідж, вона все ж вже зробила все для того, щоб її сприйняли, так, щоб її побачили, щоб впізнали. А можливо, якийсь експеримент може бути і невдалим. Чи готові ви до того, що якийсь з ваших експериментів може провалитися? Так, звісно, тому що всі артисти завжди експериментують, тут неможливо вгадати. І іноді так буває, що ти дуже сильно любиш якусь пісню, вона виходить і там немає прослуховування. Ну, тобто вони дуже низькі, наприклад. Але ти вірив, ти там був повністю впевнений до цього. Тому я, звісно, готова, тому що ти ніколи не зможеш вгадати відчуття людей стосовно якоїсь пісні. Це неможливо. Прорахувати неможливо ніяк. Тому всі артисти готові до того, що можуть бути моменти. Ну нехай все вдається. Співачка Яцута сьогодні була у нашій студії. Дякуємо, що прийшли, а ми зустрінемося за декілька хвилин.